Прогноз погоди на четвер, 9 листопада. Схід сонця 6 година 45 хвилин, захід 16 година 26 хвилин. Місяць у Леві, 22-га місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -7,5 в Миколаєві був зафіксований у 1956 році, а найвищий – +29 у 2010 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру 9 листопада 2017 року, в Миколаєві та області протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-східний від 3 до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 768 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 72%. В Миколаєві нічна температура +7 градусів, а в день +11 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується +6, +7 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +9, +11 градусів.